Технологія, які зараз AI First, той AI, який озвучений, він зовсім не AI, це точно ML. І це все-таки ще просто супервидумки. Проте на тому Computer Vision AI і його наступних речах буде триматися все нове покоління софтвера. Відповідно, ті, хто по-серйозному збираються стрибати в Augmented Reality, в Mixed Reality, будьте готові, що доведеться мати справу з тими новітніми Artificial Intelligence, Computer Vision алгоритмами. І я думаю, що це добре. От, Super Screwdrivers, AI типу розпізнавання лиць на Фейсбуку. Це супер випадка. Людина не може розпізнати мільярд облич, а Фейсбук це дуже добре робить, будь-яку це їй подобається чи ні. А ті завдання були декадами суперскладні, і вони еволюціонують в напрямок AI, який вчить AI. Відповідно, Google AutoML перемагає в компетишені по розпізнаванню на Google Dataset за 4 місяці. Він вигнав всіх людей, всіх науковців. Відповідно, якщо тут є люди, які працюють з третього Unity з Unreal Engine, то я все-таки кажу, що reinforcement learning era має таки настати. І не тільки статистика в AI, а насправді живе навчання. І тому ті всі звичні задачі комп'ютерної графіки зовсім трансформуються. І це знову ж таки exciting і super challenging. Ті нові алгоритми можуть перегризти на маленькому чіпі, який стоїть в вашому айфоні чи вашому дроїді, такі речі, на які тягнулося в свій час кластер зі стадіону розмірами. Це дозволяє вирішувати такі задачі, які навіть не починали думати на маленьких девайсах. І зараз, наприклад, на тому, ну це в місті фотка, на тому комп'ютері з i7 процесором можна за 15 секунд з однієї фотки отримати реконструкцію лиця в 3D з текстуруванням і так далі. Можна, ну, всі, хто з афілеї камери на телефоні, чи на лаптопі, думаю, що вони слідкують, але я в якийсь момент зрозумів, що в мене 10 камер на столі. І це далеко не такий великий арей, який використовується, тобто там 16 камер в ареї в самому HoloLens, а студії, які капчують під HoloLens, там може бути, напевно, під 128 камер, а найпрогресивніший проєкт, який робить OpenPose для розпізнавання рухів і рухів рук в Facebook, має сферу в 216 камер. Відповідно, даних стає дуже-дуже багато, і реконструкції тих цифрових копій світу отримуються в секунди. Тож, коли зробили модели там 3-4 місяці, можна зараз отримувати на ходу. А ті мільйони фоток, які ми годуємо в Інстаграму чи Фейсбуку, дозволяють це робити ще й навіть не спеціально. Тобто, навіщо дані з Google I.O. про нове Street View, новий Google Lens, це якраз справжній новий AR, який нас чекає. Картинки, про які ми казали, про маленькі я озвучив, а про яскраві AMOLED стали майже всюди. Daydream Ready девайсів достатньо багато, їх буде більше. Це в контексті VR, в контексті AR, прозорі скрини чи напівпрозорі скрини, це вузік Samsung, насправді. І хтось думає, що Smart Glass їх нема. Ну, Smart Glass — це 2013 року девайс, і в 2017 році ми вже робили комерційний проєкт на такого класу M300 девайсі. Я дуже-дуже прикладаю зусиль, щоб той пілотний проєкт пройшов великий комерційний такий, можливо, delivery класу. З оптікою, хтось знає, що ти Frish на одинці?
когось є вайф, когось є окулус. Карбордом сьогодні немає. Добре. Тоді дуже краще. Карбордом. Як ви думаєте, в якому році з'явився перший девайс такого класу, як карбонд? 12. Когда геймбой був, по-моєму, 80-го року. 1830 рік, стереоскоп. В 1850 році королева того часу, я не пам'ятаю, яка його дивилася, сказала, що він класний, було продано 6 мільйонів копій девайсів у 1850 році. Тобто так, це були статичні картинки, але ідея була та сама. Так і з фрешною лінзою. Фрешна лінза дозволяє отримати ту картинку на байві чи на околиці ближче до ваших очей, але вона використовувалась так само з 900-х років в маяках для того, щоб кораблі не губилися і щоб вона була менша і легша. Відповідно, це складна оптика, вона повертається зараз, а вейвгайди, тобто хтось бачив Google Glass вже? Окей. Там сенс вейвгайда, що ви можете як оптоволокно передати за бік чи там закручено на світло, то це найпростіша річ, яка може бути з вейвгайдом. Вейвгайд може бути клоновидна лінза, може бути дві напівсферичні, може бути для кожного. І вони дають той field of view, картинки, якої видно в вашому девайсі. І це є зараз одним з найбільших competition речей, де самий Magic Leap, той самий HoloLens і так далі, сперечається, щоб це було так, як воно стало з вайвом, так само фізибл і ті окуляри з'явились. Процес інкюється. Тобто виявляється, що малесенький той, вибачте, пісюха чіп в ISP2 або A10 всередині телефону є таким самим приблизно квалкомовський всередині того DJI дрона, який лежить в мене на столі. А що було ще смішніше, якийсь такий схожий стоїть в ракетах Ілона Маска, які сідають разом, тому що те, що було ключовим, що воно може на ходу рахувати калманські фільтри, і воно на ходу може балансувати, тому є дрони, тому є ракети, то саме буде з AR. Тобто Qualcomm і Apple, і, напевно, ще Microsoft і Copy, і Huawei роблять ті всі алгоритми всередину спеціалізованих чіпів, і ті спеціалізовані чіпи з низькими затратами тягнуть за собою весь ринок. Тобто часто телефон працює ефективніше, ніж айсьомий настольний комп по обробці відео, по обробці 360 відео, відповідно, це ще один напрямок, який рухає цю індустрію. Operating systems, я вам озвучив то вже раніше, тобто тоді була найновіші нові дані про Magic Leap-овський Windows, і тепер виглядає, що буде і Oculus-овський Windows. Unreal Unity де-факто забирає більшу частину розробки, хоча ніхто не відміняв роботу на Native, на Android, на iOS, з Java, чи зі Swift, чи з Objective-C, ніхто не відміняє роботу так само з Java для Gear VR на їх нейтівному SDK, ніхто не відміняє Oculus Native на SCPP, відповідно, то софтверний стек достатньо гнучкий, але всюди однакові плюс-мінус. А от те, що справді класно, речі, які по 20 років розвивалися, такі як турбосквіт і так далі, в момент, коли стало ясно, що ця система сталася, щоб весь той айсберг з хардварних зібрався, то Google моментально випустив свій в полі, Facebook подружився з спечфабом, і екосистема створення чогось з, так як було в Asset Store Unity, активізувалась в місяці.
А потім підтягнувся моментально з Шумайером, і це неймовірно великий кусок роботи, який йшов там десятиріччями, зараз відбувається за місяць. Це мене взагалі дуже надихає, тому що виглядає, що воно вже не за котом, а воно десь місяця 4-5, як ми в тому живемо. Відповідно, всі мають набір розказів про те, як воно контрпродуктивно працює. Тобто у нас є там Google тема на телефон, який з 2013 року Google рухав, а потім у нас в офісі він називався як той страшний здоров'яний телефон. І коли його ще на початку року Project Tango закрили, всі думали, ну все, це мітно, все пропало, все зараз влучили нас, батарея не тримає, страшне, велике, перегрівається, складне, психологічно складне, в людей від того болить голова, в общем, ніколи не буде, все страшно. Але насправді все не так. Тобто Project Tango не закрити, я перейшов з R&D-відділу ATAP Google в Delivery відділ Unit. Алфабета, і в них вивели стільки грошей, що вони 100 мільйонну телефонну базу за 4 місяці викотили. І вони над цим працюють суперактивно, і ті всі мінуси насправді стоїть потрохи в плюсами. І ми це абсолютно чітко бачимо на тому, як це у нас було 2 роки назад в VR. Тобто, спочатку було страшно велике, дорого, нічого не сталося, потім в момент укрупнення всі, хто не вірили, всі скупили, всі просто кинули цим, почали займатися. Зараз супербум, там десятки тисяч вакансій в UK стартап відкриті. Знову інвестиційний супербум. А з AR-ом та сама ситуація, ми дивимося назад, побачимо, як воно було. І воно просто можливо там не з 12-місячним циклом, а з 18-місячним циклом, але воно стається, і девайси є на ринку, і їх можна купити вже, а на телефонах стрибок в 500 мільйонів девайсів, 380 мільйонів айосівських, 100 мільйонів андроїдівських, говориться на протязі 6-8 місяців викотанням тільки софта. Той fear uncertainty, що воно настається якраз десь зараз. Тобто 40 років назад казали, що кому треба персональний комп'ютер вдома, хто буде вдома читати емейл. Я думаю, немає жодної людини, хто вдома не читає емейл. Якщо є такі, то підніміть. Добре, це класно, це підтверджує правило. А якщо буде через 2-3 роки людина, яка не дивиться через Augmented Reality на світ, то це буде так само дивно, і цикли ці скорочуються. Відповідно, я думаю, повний penetration, такий як став до iPhone за 10 років, до Glasses стане за 7. Arcore Kit всі бачили, з'являються супер ефективні нові і просуваються старі апки, тобто припар 7 років йшов до того, щоб було розпізнавання телефоном, винаводити Visual Search. Google запустив Google Lens з експериментом за рік, і зараз їх цими мильними шарами наганяє. Я думаю, що Visual Search на протязі року-півтора буде працювати на всьому, а не тільки на книжках, там, тваринках, квіточках. Воно йде в індустрію. В індустрії того всього було справді дуже багато, і ми проводили порівняльну характеристику AR-хедсетів для Enterprise. Виявилося, що їх далеко за десяток. Тобто їх не видно, проте там то, що Епсон, купа японських незнайомих компаній, вони взагалі і поствійськові компанії, посттехнологічні, типу Вузікс Діджі. Не переходять в консюмерський ринок, Вузікс вже можна купити, LG можна купити, Епсон давно можна було купити, і кількість таких окулярів виглядає буде в дуже великих об'ємах на протязі року-півтора. От, і AR від VR відрізняється тим, що прийде з
зі сторони не там ігор розваг, а зі сторони ентерпрайза. А нам, як великій серйозній компанії, яка зараз якраз має ентерпрайз в пріоритеті, це якраз той шлях, по якому ми збираємося захоплювати ту частину галактики. Меджик-ліп ще не з'явився, ми ще не мали руки на ньому, але я думаю, нам би, якби мали, не можна було сказати. Проте ті люди, які мали серед них засновник Епіка, кажуть, що воно справді те, що вони обіцяють, відповідно, якщо воно буде, то це буде total disruption. І я думаю, що якщо він буде в таких об'ємах, як я очікую, то на ринку може з'явитися нова Nokia чи новий BlackBerry. Стаття з купою технічної інформації, лінки там, фоткайте, дивіться. Дякую, поки хто кому цікаво фоткає. Все, починаємо питання. Взагалі багато проєктів ви робили там за останній час, які десь там пішли в продакшн? Чесно, багато. То якщо ви сказали, чи ми робили достатньо великі в межах сервера проєкти, то ми б сказали ні. Проте ми R&D, і ми маємо спеціальну методику, як це робити. Тобто це feasibility study, це proof of concept, це такі меншенькі проєкти. І ми робили частину VR-ну для великого наукового проєкту, і частину VR-ну для великого наукового медичного проєкту була 2 роки назад. Відповідно, по-різному, як це оцінювати, мій керівник казав, що типа sales tended to inflate, то вони кажуть dozens, але насправді, по-чесно, десь 7-8 проєктів VR-VR в розміру scale R&D ми зробили за. А які предикшени на майбутнє? Предикшени сісти на це на голову і зробити make it happen. І достатньо велика кількість старшого менеджменту нам з цим активно допомагає. І предикшени хапнути зараз мінімум один хороший, ми над цим працюємо на великому одному customer проект, а далі масштабуватися зі всіх сил. По великому рахунку, агресивні моменти 60% в рік, а взагалі хотілося б швидше. Слава, скажи, які були найцікавіші кейси в плані функціоналу, які ви робили? Тобто щось таке, що там, ви зробили, там, для когось там, для манії, то знаєте, для тих, хто кейс. Ну, там, наприклад, там, керування дроном з мови руки, та, там, і всяке таке. Кейсом власне вже 100%. Правда, я тобі не з дрону збив, це другий, а перший вчора був смішний, зробив страшний там на фон. Ми його вчора заряджали і до нього знову плювалися, що його можна вбити. Але рік назад, коли ми на тонгофоні ставили тусенську фортецю на білий стіл, де не було маркера, де не було за що зачепити за традиційним слемом, ти ставиш, кидаєш. Водиш, тримаєш, вона тримається, і купа технічно підкована людей навколо каже, так, 50-секунд на річ, яка робить супервагу. Керування дроном ні, але ми зі студентом зробили керування машинкою маленькою, хрешковою за допомогою ECG, циркулярами, теж супервагу. Кейс з хворочосними, з дошкою, коли ми переводили людей через прірву, виявляється, що трьохтижневий розміру спін-офф від наукового проєкту робив там 150 людей черги на великих виставках. Бо насправді найкрутіше часто не складне. Тобто найкрутіше часто нове. Власне цікаво провал ефекту, які ви досягали більше. Так, тобто, чесно кажучи, з одного боку, в R&D є супер мінус, що ти поки
лажаєшся, то ти лажаєшся як всі, а коли ти отримуєш офігенний плюс, то це треба передавати далі і починати шукати нове. Проте це насправді з часом виявляється, що це насправді найголовніший плюс. Ми зробили там 8 факапів, 2 класних, 3 факапи, потім 5 класних, а потім з трьох факапів зібрали наново речі, про які ми навіть не знали. І, можливо, це не дуже релевантно, але такий дядько як Фарадей зробив свій найкрутіше досягнення в 60 років, коли у нього вже був brain damage, на факапи 20-річної давнини. От, відповідно, найексайтингніше для мене, коли воно постається в 3 секунди, тобто 3 тижні і суперденно. Або ти йдеш до того 2 роки, б'єшся голову, б'єшся, відходиш, вертаєшся, а потім приходить до карти. Добре, куди направлені ваші зусилля, в яку саме область досліджені? Як? Ну, наприклад, там якісь плани реальність, чи там якісь сфери? Ми комерційна компанія, у нас все дуже прагматично. Healthcare, tech, retail, media. А ще одне питання стало. Це, що наш плюс 5 камер, це ви розглядаєте? Чи то ні? Я не знаю, які там. Ти заїжджаєш на парковку, стоїш там, то маєш. Ні, це ми, я так розумію, що це не лише Enterprise. Тобто це Data Group чи... Але тепер ми з ними разом. Одне. Так. У мене ще одне запитання. Ну, я знаю, що дуже багато всякого є в інтернеті, да, але з власного досвіду, що найкраще для face recognition, я просто розкажу кейс, тобто не потрібно бачити, коли людина засипає. Drowning detection. Drowning detection у нас є така демка. Я можу сказати, що мені була проблема, що люди ходять в окулярах з одним новим, що... Це якраз найбільша проблема, власне, коли засинає, коли вона в окулярах. Ні, найбільша проблема дивитися, чи вона засинає, коли вона в окулярах, в кепці і в темній машині. І тому вона... Це ж не найбільша проблема. І це зробити на комп'ютері всередині машини, який закритий або десь під її, оце вже плюс-мінус така проблема. Рішення є, так? Є. Набагато простіше, тобто ми дійшли до, ну, провели фізабіліті, знали, що до чого. Це було co-creation з великою компанією, чи не з великою, з маленькою стартаперською компанією по self-driving forum. А потім все закінчилось тим, що чуваки придумали, що можна зробити кепку з датчиком. І тепер зараз продається за $200 готовий девайс, який вдіваєш на голову, який ловить це все по іншим, набагато простішим критеріям алгоритму. І ще раз, якщо тебе розбудити, може, включає сирену і світло. Так що, насправді, найкрутіший варіант був спіти з іншого. Тобто, не стане фейс-рекогнішно? Так. А ти згадав тільки, що це став правильний так. Це було якесь софт-сервіс для фрукопи, чи це просто стартап, який займався? Так, це наш софт-драйвер. Найближче до софт-драйвера, що має R&D, це запланований ресерч по софт-драйвер дрону. Це насправді воно все не таке казінечі, як вам здається, воно в 13-14 році це був казінечі, коли там був типу ізраїльські стартапи Mobile і так далі. Це було те, що зроблено далі, це все насправді робить Nvidia і так далі. Там, що не так, то це 500 людей, там вже 2 роки часу, і плюс все головне відповідальність і так далі. Проте, так, і що безпосередньо зв'язано з VR-ом, VR не для розвитку, не для розважання, найкрутіше є VR for machines. Тому можна тренувати щось всередині віртуального environment. Відповідно, Microsoft зробив під Unreal Engine AR7, така річ називається. Ти береш дрон, береш environment, який в тебе є, побудована карта, Office View 1, ставиш ту модель того офісу всередині Unreal Engine, ганяєш в ньому дрон,
воно вчиться reinforcement learning, а потім записує для self-driving software RX4, це зроблено, називається безпосередньо програму всередину його автопілота, і він фактично може літати по. От я до того, щоб залити його всередину справжнього драможемка, не дійшов. Ми його точно розуміємо з першого разу, але я бачу, це один із тих кейсів, де ми можемо зайти в сутрек. Ми взагалі всюди можемо зайти, якщо до того підходити творчо. Розмовляти про це можна мільйон років, насправді. Твоїм дуже практично. Зараз ми робимо проєкт, який буде готовий на серпень місяць, і ми робимо новий впрок. Бо він найкращий, це безпосередньо найкраща платформа, відповідно ми на неї сфокусуємося і зробимо тільки на ній. Проте зараз демка на демо-частині буде вона на дейдрімі, і ми робили на всьому демо-плейстейшн. Тобто всі хедсети, які можна було дотягнутися, ми до них дотягнулися, деякі модифікували і далі продовжуємо. І зараз, скоріше, VR на веб-плайві, VR на дейдрімі, а AR на найближчий час це Meta 2 і Physics. Глаз живіє всіх завид, насправді, так. Тільки неможливо туди дотягнутися. І ми з нашим партнерським відділом, ми партнери Google, ми не можемо дозволитися, щоб нам купити просто Google Glass версії 2.0 неможливо, а отримати... Є власне управління, ні, є старі і нецікаво. Є Google Glass 2.0 під HealthCare, вони зробили роботу над помилками, і вони його не продають людям по вороні. Ну, було в тому проєкті, де написали студенти, де сам Google Glass, де мета була, що ти збудуваєш Google Glass, попадаєш якусь там на точку локації, і тобі мали би підтягнути інформацію про ту точку, яку ти мав зорієнтуватися, де ти є, і перебуваєш, і що може з тобою статися. Окей, тоді навіть ще більше релевантно. Перше, Google Glass минулого вересня, десь 6-7 місяців релевантнувся офіційно, як Google Glass 2.0, вони направили на Enterprise, на healthcare, яка на той от позиційний маркаузинг і так далі. І один з наших потенційних ідей і планів захоплення галактики в тому, що це справді вершина айсберга. І такі проєкти ми з супер задоволенням робили за ділівері на пару, тобто там 2-3 людини, там, чи 5 по вершині по аряру, і 30-40 людей бекенда, які роблять насправді то, що продає вогневий ревень. Тобто, якщо є якісь такі ідеї, ми з супер задоволенням туди встрибнемо. То якщо можна, скажіть нам, що це за проєкт, скажіть, що це за друг. Це було раніше, це був Глаз перший. Не важливо, можливо. Це було не на нас у цей. Все одно кажіть. Не знаю. Там ви про прагматизм говорили, але я там чув, що R&D в основному по Canvas моделі працює. Цікаво, які ви підходи там взагалі застосовуєте процесно? Виходять якісь такі задачі нетипові, які там непонятно, як композицію зробити, як їх естімейтити, тобто... Ні. Тобто, нас весь час пробували зробити... вибачте, перебив. З одного боку є, з другого боку все дуже методологічно. Тобто, якщо на хай-левелі ми працюємо по скрумбану, по лін і по коротеньким ітераціям, плюс модифікована версія XP, Extreme Programming Pairing. У нас є таски на двох, один відповідальний, один драйвер, якщо погано себе веде, міняється місцями. І нема звалу, відповідальний один. Скрамбан таски під ним збираються по ренжованому з пула, як стандартно.
Але ми робимо більше, щоб воно стало структурно. Якщо нам треба отримати там дві чи три речі, які мають по це консерванті класу там 70%, то ми робимо 10. Цікаво. Це можеш оцінити ринок тих кат-н-печ технологій? Що ми знімати? Ну, це поки ринок IT повністю там, в Україні там, 100 тисяч людей заінволовані, там, кожні цифри. Потрібно кат-н-печ технологій, там, IR, VR, можливо, IoT туди, чи IoT туди, ще туди не відносить. Скільки є людей, які там об'єму ринку на даний момент в Україні? Значить, знаю, маю дуже свіжі цифри, бо Black Homic на Leadership Program був в тому захист буквально там пару днів назад, я був у нього ментором, відповідно він розказував. Значить, ситуація наступна. Якщо це порівнювати, от як ти кажеш, в плані Cutting Edge, то це 2 цента до зарплати в кишені, це нічого. Проте, якщо це дивитися, що це вже так само, як і IT, як правильно сказав, просто на рік пізніше, зовсім не Cutting Edge, VR на Oculus, чи на Vive, чи AR на телефоні — це повний мейнстрім. Тобто це насправді порівняти як перехід з комп'ютера на телефони, то перехід от на AR, VR і далі на окуляри — це повністю зміна. Тобто це зміна інтерфейсної частини. Відповідно, там, якщо, наприклад, серф робить 30% мобайла, за перші 2 роки, поки мобайл з'явився, то по великому рахунку може статися, що це стане за 2-3 роки 30% об'єму взагалі ринку. Тобто того фронтендного, того, з який за собою потягне повністю переробку всього. Тобто для того інший клауд, бо для AR, тобто Google Maps нового покоління — це R-клауд, тобто все повністю промапано пенклаудами, все зв'язано візуальними рішеннями і так далі. Тобто, по великому рахунку, за 3-5 років це може бути в десятках відсотків. Добре, а на ринок зараз направлено більше на якого клієнта? Мобайл чи веб? Веб поки що взагалі не стався. Все. Взагалі ніякий. Тобто ми робили. Я розумію, чому ви зараз питаєтесь, бо це супер вчасно, тобто 59-й Firefox і Web Pixar, але воно на рівні супер експериментального. Тобто у нас ультра сімілевел чувак вебщик. За 2 тижні зібрав то, що збирається за там 2 дні Меркурі. Тобто воно буде, і нам, ми це не просто так робили, а це прийшло разом з Прокспектом. Проте воно дуже-дуже серед. Тобто зараз, по-любому, мобільний ринок — це або Аркор-Аркіт, або Аркор-Аркіт через Прокспект. Правослові підняті Андрія Лаксамаріна. Менше запитання, не знаю, чи було. Чи є якісь дані по тому, скільки людей зараз в Україні користується VR-VR? Тобто я знаю, що таргет не наш ринок, ну, взагалі, так, більшість це є Європа Штатів. Але мені цікаво, чи є якісь дані по тому, скільки людей в Україні реалізують. Значить, дивись. Дані по AR на телефонах дуже неоптимістичні взагалі. Тобто є дані на Штатах, їх можна там екстраполювати, піти вниз і поділити на частину до України. Так, знаєш, скільки насправді було завантажено AR? Кіт апок за час, за півроку, які вони на ринку? 13 мільйонів. Тобто, з одного боку, це дуже багато, а з другого, в процентному зльоті, отака експоненціальна штука, а з другого боку, дуже мало. Відповідно, це поки що сквотерство ринку, тобто, хто там перший, той молодець, то
достатньо мало. Пов'язано достатньо з прозоро. Тобто байдинг фокусів використання багато, і вони по всі ці дані доступні чи там через систем спай чи так далі. І там дуже оптимістичні дані. Тобто вони настільки оптимістичні, що я вже обережно чую, що серф, в принципі, розглядає методи солодки. Тому у вас стільки багато таких серйозних питань, а якщо людина не підготовлена, що ви їй питати? Кіт, два, доповнена реальність? Тут з нас теж все почищено багато. Коли входили туди там 2-3 роки назад, і я ж старий, то я займався чим завгодно, а потім коли директор є. Справді, в 97-му році я побачив перший VR-хедсет, хтось сказав, що я хочу цим завжди займатися. Воно пропало. І коли воно в 2014-му вернулося назад, я кинув позицію CTO і пішов інженером на VR. Відповідно, коли ти сидиш і керуєш там п'ятьма тімами абстрактно, то в тебе навики по програмуванню, м'яко скажемо, притуплюються. І я там 24 місяці по різним оцінкам сидів вдома і це відновлював. І в мене є веклок і в статті, як це людині джампати з нуля туди. Тобто, там попередня була стаття на Куорі, то на тій Куорі є попередні статті, які це робив 2 роки назад, і це будь-який інженер може зробити, і навіть не інженер, мені часто кажуть, що дуже на маркетолог, вона на Unity першу апку за тиждень зробила. Тобто це, якщо глибоко виміряти, вона дуже трудна. Якщо ентузіастки, то Unity така успішна, що там можна стримувати моментально. І знову ж таки, такий inspiring leadership, що Титанік зробили професіонали, а Ковчег любителі. Відповідно, туди можна стрибати і достатньо просто.